Два навчальні заклади Тячівщини – Нижньообшанська загальноосвітня школа 1-3 ступенів та Солотвинський ліцей з румунською мовою навчання імені Міхая Мінеску – стали учасниками транскордонного проєкту «Віртуальна реальність єднає Карпати» – інтерактивні шкільні лабораторії. Ідея реалізується в рамках спільної програми «Румунія-Україна 2014-2020» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Це проєкт написаний в 2017-2018 роках на зламі. Він у нас перший проєкт в сфері освіти, який писало саме наше агентство. В рамках проєкту є багато різної техніки, яку ми запланували придбати для цільових шкіл. В Тячівському районі це у нас Апшанська школа і Солотвинський ліцей. Тобто для цих шкіл ми вже закупили 17 комп'ютерів, таких досить сучасних. Думаю, таких в Закарпатті більше жодної школи немає настільки потужних. Ми закупили там різні Wi-Fi роутери, інтерактивні дошки, флекс-камеру і ще там принтери, сканери і так далі. Також у Солотвинському ліцеї у нас вже проводиться ремонт класу, де буде відбуватися якраз встановлення частини цієї техніки. А також ще ту техніку, яку ми з нетерпінням очікуємо, це окуляри віртуальної реальності, яких буде 40 штук у нас закуплено, і вони будуть розподілені в Апшанській і теж Солотвинській школі. Сучасні комп'ютери вже використовують на уроках інформатики у Нижньообшанській школі. Вчителі кажуть, попри те, що зараз дітей важко чимось здивувати, нові комп'ютери вони оцінили. Коли ми почали цей проєкт, я, чесно кажучи, не вірив в цей проєкт. А потім, вже коли узнав, що такий віртуальний клас буде у Нижній Апші, я думаю, що буде дуже великий плюс для нашої школи. Я думаю, що цей проєкт буде не тільки для Нижньої Апші, для нашої школи, а він буде... для всіх вчителів Тячівського району. Загальний бюджет проєкту для обох країн складає понад 300 тисяч євро. Українська сторона забезпечує близько 10% співфінансування. Мета проєкту доволі амбітна. В Тячівському районі, аби в кожній школі був вчитель інформатики, який зможе дітей навчати мові програмування Scratch. Ще одна амбіційна мета – це зробити в Закарпатті, зокрема в Тячівському районі, дві школи, в яких буде обладнання віртуальної реальності, якого ще немає в жодній школі України. Scratch – це мова програмування, орієнтована в першу чергу на дітей. Щоб прокачати знання цього середовища, координатори проєкту організували серію тренінгів для вчителів інформатики з усієї Тячівщини. Щотижні навчатимуть групи по 15 педагогів. Для них розроблена така трьохденна програма, багато годин, є і лекції, і практичні завдання, є їхні індивідуальні проекти, які вони в кінці повинні захистити, так, і в кінці вони отримають сертифікати про підвищення кваліфікації та про проходження даного курсу. Цей тренінг він проводиться фактично двома експертами, які є в нас в проєкті. Перший експерт – це з інформаційних технологій, яким виступає пан Круца Олексій, виконуючий обов'язки начальника Центру інформаційних технологій у ЖНУ. Саме він розробив навчальні матеріали та програму тренінгу разом із спеціалістами Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Та пані Галина Левко, вона також є одним із спеціалістом інституту, вчителька інформатики. Минулого тижня сертифікати про проходження курсу скретч-програмування та підвищення кваліфікації отримали перші 15 вчителів інформатики. Отримала багато нових відомостей і можливостей у цій програмі Scratch, так як ми викладаємо її у нас у школі, починаючи від 2 класу по 8. Це програма, яка є якби початковою базою для навчання діточок. Дуже вражена від тренінгу, так як я вчитель, можна сказати, початківець. І з такою програмою Scratch не дуже сильно була знайома, але мені дуже сподобалось. Ця програма надає можливість дітям як розвивати свою логіку, так і намагатися досконалювати свої знання, свою логіку в ігровій формі. Тобто діти зможуть собі придумувати якісь самі свої уявлення, свої фантазії, робити якісь програми, казки, ігри. Крім тренінгу, вчителі отримують ще й посібник для планування уроків та позакласної роботи, які розповсюдять і у школах інших районів. Освітяни кажуть, такі проекти наразі дуже актуальні. Що цей проєкт має дуже велике значення, він є вкрай необхідний, особливо у сучасних умовах навчання. Це допоможе вчителю орієнтуватися
на різних сайтах, допоможе їм вибирати, проводити дистанційні уроки, тому що скорше всього, я думаю, що ми перейдемо на змішане навчання. Наступного року в рамках проєкту «Віртуальна реальність єднає Карпати» планують провести міжнародний конкурс з мови програмування Scratch, в якому візьмуть участь українські та румунські школярі. Призери змагань отримують цінні призи. Координатори проєкту кажуть, його реалізація стане позитивним прикладом, як можна заохотити дітей до навчання через сучасні інтерактивні технології.